Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Конувалов. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Відсьогодні всі лікарні та амбулаторії України мають бути інклюзивними. Тільки в такому випадку вони отримають фінансування від НСЗУ. Відкритий перевірив, чи доступні медзаклади Дніпра для людей з інвалідністю. Дійшли згоди. У Дніпрі священник розблокував вхід до органного залу. Четвертий крематорій в Україні зведуть у Дніпрі. Уже затвердили проєкт. Запланували на його втілення майже 133 мільйони гривень. Завершити будівництво мають до 2022 року. Зелено-синій колір води та неприємний запах. У розпалі сезон цвітіння Дніпра. Про це та інше більш детально. Доступні для маломобільних пацієнтів. Українські медзаклади мали обладнати свої приміщення пандусами та ліфтами та подбати про те, щоб двері і коридори були широкими, а туалети та душові кабіни пристосовані для людей з інвалідністю. Лікарні, які не створили належних умов, не отримуватимуть грошей від Національної служби здоров'я. Встигнути мали до 1 липня. Як впоралися, кілька амбулаторій Дніпра проінспектувала наша Галина Ізмайлова. Юлія Окулова 18 років тому потрапила у ДТП. Відтоді вона у візку. Каже, живе повноцінно попри все. Вона дружина, мати, подруга. Намагається бути максимально самостійною. Нині пішла до сімейної лікарки у філію 3-ї амбулаторії Дніпра. Без проблем піднялася до приміщення пандусом. А далі самотужки зась. Тепер тут. Это моє самостоятельне путешествие закінчиться, тому що тут отака ступенька, бар'єр, який я сама преодолеть не можу. Подолати сходинку зазвичай допомагають син або чоловік. Або ж доводиться просити медпрацівників. Далі коридорами вдається пересуватися вільно. Без проблем Юлія втиснулася і у двері кабінету сімейної лікарки. А от туалету для людей з інвалідністю тут немає. Не на камеру медпрацівники пояснюють, зробити все для своїх маломобільних пацієнтів вони ще не встигли через довготривалі тендери. Кажуть, невдовзі мають прибрати сходинку і збудувати новий туалет з поручнями та усім необхідним. Далі Юлія прямує до будівлі, де перша та друга амбулаторії 8-го центру медико-санітарної допомоги, що по вулиці Софії Ковалевської, 53А. У ньому лікуються майже 40 тисяч пацієнтів. З них 6 тисяч – це діти та 1500 – люди з інвалідністю. У закладі є пандус, тактильна плитка, є й таблички зі шрифтом Брайля для незрячих. У ліфт можна вільно проїхати візком. Щоправда, з дитячими візками сюди чомусь не можна. Є тут і туалет для маломобільних людей. Стала більш доступна і пандус, ліфт замечательно. Звісно, да, в кабінетах, може бути, не все обустроєно, але я смотрю, да, вони стараються. Питання доступності лікарень на часі, кажуть фахівці. Адже в Україні майже 3 мільйони людей з інвалідністю. Проте це завдання непросте, і лікарні не можуть вирішувати його самотужки, переконані медпрацівники. Больницям дуже тяжело з цим, тому що вони находятся на базе либо каких-то старых помещений, старых зданий. Не у каждой больницы есть возможность построить с нуля какой-то корпус. Это очень серьезная задача, и которую в первую очередь должны заниматься, как по мне, местные органы власти. Та попри все, медзаклади до 1 липня мали подати до НСЗУ документи, які підтверджують доступність будівель для маломобільних людей. Нині це зробили майже всі лікарні Дніпропетровщини. В НСЗУ поки що встигли перевірити 62% документів. 10 із них, а це дані 30 медзакладів, не схвалили. Вони не відповідають вимогам, наголошують в управлінні Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Ми розуміємо, що не 100% закладів зараз нам зможуть надати цей висновок експерта. І я хочу сказати, що ми не хочемо, як кажуть, там замилювати очі цими неправдивими висновками. Ми хочемо, щоб лікарні дійсно
були для пацієнта. Про те, щоб будівлі відповідали вимогам інклюзивності, медзаклади різних форм власності попередили ще у 2018 році. З усіма медзакладами, які НСЗУ визнає неінклюзивними, призупинять договори. А отже, і фінансування пакетів послуг медичних гарантій. Можливо, закладам дадуть ще трохи часу, говорить Наталія Шуліка. Доти лікарням доведеться виправляти недоліки і знову проходити перевірку НСЗУ. За даними ВООЗ, понад 1 мільярд людей або майже 15% населення світу мають якусь форму інвалідності. Відсутність пандусів та підйомників, вузькі двері, сходи всередині приміщень, неналежне обладнання санвузлів створюють перешкоди для надання меддопомоги таким людям. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Заслужений лікар України. Ще трьом медикам Дніпропетровщини вручили це почесне звання. Лікарів відзначили за вагомий внесок у розвиток охорони здоров'я та професійну майстерність. А ще за порятунок пацієнтів від COVID-19. Нагороди отримали Тетяна Кирєєва, пульмонологиня 16-ї лікарні Дніпра, Микола Турчин, очільник Дніпровської 21-ї лікарні, та Володимир Коломоїць, керівник Покровської райлікарні. Це велика нагорода, це таке тепле відгук на ту працю, яку ми вкладали в наших хворих. Я вдячний всьому своєму колективу, тому що без мого колективу нічого у нас би не вийшло. І я вважаю, що ця нагорода – це нагорода всім медикам нашої лікарні і не медикам. У 2014-2015 році наш район, як прифронтовий район, прийняв всі виклики, які, на жаль, в нашій державі виникли. Ми були передовим краєм надання медичної допомоги. У Дніпрі священник розблокував вхід до органного залу. Такої згоди дійшли голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук та керуючий Дніпропетровською єпархією УПЦ митрополит Іреней. Відтак колективу знову відкрили доступ до будівлі. Він, як і раніше, матиме можливість проводити репетиції і концерти. Нагадаємо, довгі роки будинок органної та камерної музики перебував на балансі облради. У 2010 році історичну будівлю передали церкві, проте органний зал продовжував там функціонувати. Днями священник заблокував вхід до приміщення з вимогою остаточно передати приміщення церкві. Ми разом досягли спільної думки про те, що колективу потрібне нове місце для органу. Так би мовити, надати нове життя цьому унікальному інструменту. Орган є власністю обласної ради, і ми от зустрічалися саме з керівником обласної ради, паном Миколою Лукашук. Це їх власність, і вони будуть вирішувати, як далі треба поводитися з цим унікальним інструментом. Четвертий крематорій в Україні зведуть у Дніпрі. Уже затвердили проєкт. Відповідне розпорядження підписав голова облдержадміністрації Валентин Резніченко. На будівництво запланували майже 133 мільйони гривень. Розташують його на Запорізькому шосе 55А з боку вулиці Аеропортівської. Завершити будівництво мають до 2022 року. За проєктом у крематорії буде піч, тамбур, вестибюль, приміщення для реєстрації, кремаційна зала та кімната відпочинку. Наразі в Україні три крематорії – в Києві, Харкові та Одесі. Про зведення крематорію у Дніпрі вперше заговорили ще у 2017 році. Побила та облаяла. У придніпровському геріатричному пансіонаті медсестра гамселила пацієнта з інвалідністю. Відео, на якому медпрацівниця розмахує руками, потрапило до соцмереж. Як стало відомо пізніше, жінка – співмешканка підопічного. Поліція відкрила кримінальне провадження та почала розслідування. Подробиці у наступному сюжеті. На цьому відео видно, як медпрацівниця придніпровського геріатричного пансіонату лупцює пацієнта, потім рве його гроші. Відео до соцмереж виклала одна з пацієнток закладу Наталія. У пансіонаті перебувають люди з інвалідністю та психічно хворі. Жінка розповідає, насилля тут явище не поодиноке. Мені попало це відео, і ми вирішили його виставити.
целью, чтобы себя обезопасить, потому что нам угрожают. Окрім принижень, пацієнти пансіонату скаржаться на негодяще харчування та погане надання меддопомоги. Станіслав Стерчак мешкає тут вже 8 років. Чоловік розповідає, відмовляють навіть в направленні до лікаря та медикаментах. Ну, є його взагалі невозможно. Извините, так ощущение, как будто не людям приготовили, а свиням. Як виявилося, за такі умови життя мешканці пансіонату ще й платять. 75% пенсійних коштів, які вони отримують від держави, щомісяця йдуть на утримання. Не так давно сломалась моя електроколяска. Я підійшов сюди к Любові Бешевій, яка займається цими питаннями, і сказав, мені така ситуація, куди мені писати, куди обращатися. На що вона мені сказала, що зараз цим не займається Совбез, займається другі служби, і взагалі, ну як тобі допомогти, ніхто не знає, поки, мол, розбирайся сам. Підопічні нарікають, неодноразово скаржилися до поліції, проте безрезультатно. В нас юридичної защити взагалі немає. Взагалі. Нам потрібна юридична допомога. Як виявилося, у пансіонаті розгорнулася сімейна драма. Медсестра на відео – співмешканка підопічного. У тому, що пара так з'ясовує стосунки, лікар-психіатр закладу проблеми не вбачає. У них відбувся сімейний конфлікт, який відбувається в кожному биті, в п'ятій або в дев'ятій сім'ї з десяти. Поэтому нічого необычного. У керівництві закладу запевняють, працівницю, яка розмахувала руками на відео, вже звільнено. А інше звинувачення пацієнтів – просто наклеп. В квітні наш заклад перевіряла комісія Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Робота закладу признана нормальною. Ніхто не звертався із скаргами, нічого, все благополучно. Це просто провокаційне таке розміщення в інтернеті. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. На пансіонат же чекає перевірка обласних чиновників та правоохоронців. Марія Трибошенко, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Перевірили доступність причалів та законність будівництв на цій території. Представники комунального підприємства «Транспортна інфраструктура» сьогодні організували рейд. Завітали на одну з міських човнових станцій та на закриту базу поблизу Дніпра. Чи знайшли порушників – дивіться далі в сюжеті. Човнова станція на набережній Заводській відкрита і для дніпрян, і для перевіряльників. Фахівці комунального підприємства «Транспортна інфраструктура» кажуть, завітали, бо місцеві скаржилися на шум моторних човнів. Отже, питають у співробітників документи. Якщо договір оренди на землю, або ж договір з комунальним підприємством на лодочній станції. Вторим моментом перевіряємо всі документи на гідросооруження. Тобто вони повинні бути зареєстровані в реєстрі судноплавства України. Вони повинні проходити техосмотр кожен рік. Должна бути журнал виходу і заходу лодок. Представники човнової станції документи показують, оригінали обіцяють надати за законом протягом 10 днів. Предоставлен отчет о комплексе водолазних робот, акт первоначального осмотра регістра судоходства України, гідротехнічного сооруження і непосредственно сам паспорт гідротехнічних сооружень. Наступна локація також на набережній Заводській. Забудована територія, що також поблизу Дніпра. Років 13 тому там була човнова станція «Комунаровець». Однак зараз, кажуть фахівці, ця ділянка експлуатується незаконно. Договір на оренду землі там сплив ще в 2007 році. Доступ до води обмежений високим парканом. Пересічним городянам дістатися річки неможливо. Не вдається потрапити на територію навіть перевіряльникам. Охоронець каже, таке розпорядження керівництва. Ну, без разрешения, ну, с охраной. У нас приказ. Царь Бог, да? К воде не пускать, сказал, и все. Нет, ну, сказал, посторонних не пускать без моего разрешения. Після такої рішучої відмови до перевіряльників виходить керівник. Той не розуміє, чому має надавати документи. Фахівці управління з контролю за прибережною територією викликають поліцію. Зачинені, да, председатель сказав, що впускати нас не буде. Фахівці кажуть, усі громадяни України мають вільний доступ до водних ресурсів. Якщо їх не пускають до води рибалити чи купатися, вони мають викликати поліцію. Все це предусмотрено в законі. В зміні закону, який підписав президент 29.10.19 року, коли він прийшов, став президентом, о вільному доступі граждан і громадян до прибережної смуги для відпочинку, ну, для перемещення.
приміщення, крім об'єктів, які знаходять спеціальні об'єкти. Перевіряльники сьогодні скрізь склали приписи щодо надання документів. У разі, якщо в зазначені терміни власники ділянок їх не нададуть, вивчати ситуацію буде спеціальна комісія. Тоді вже перевірятимуть усе – від оформлення землі та сплати податків до законності будівництва. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Велике футбольне поле, легкоатлетичні доріжки, яма для стрибків. У Кривому Розі занедбаний стадіон «Спартак» перетворюють на сучасну спортивну арену. Тут же готове газонне покриття. Всередині підтрибунних приміщень вже зробили утеплення та облаштовують перестінки. А на території кросфіт-майданчика підготували основу під гумову бігову плитку. Стадіон реконструюють державним та обласним коштом. Вартість об'єкту сягає 170 мільйонів гривень. На якому етапі модернізація та коли арену планують ввести в експлуатацію? Далі в сюжеті. Криворізький стадіон «Спартак» не ремонтували 30 років. Нині тут кипить робота. Зокрема, на майданчику для кросфіту та легкоатлетичних доріжках підрядники зробили основу під гумову плитку. Нині будівельники працюють над трибунами. Вони демонтували стару, а всередині нової штукатурять приміщення та утеплюють залізобетонні конструкції. В новій трибуні будуть роздівалки для футбольних команд, будуть душові, будуть санузли, будуть... кабінети для тренеров і суддів. Стадіон розраховано по старій трибуні 3617 місць, по новій трибуні 3548 сидячих місць. Велике поле, легкоатлетичні доріжки, яма для стрибків та майданчик для кросфіту. Таким буде криворізький «Спартак» після завершення усіх робіт. На футбольному полі підрядники вже уклали натуральний газон. Згодом встановлять велике електронне табло та потужні прожектори. На стадіоні тренуватимуться не лише футболісти. Будуть працювати секції боксу, секції боротьби, секції легкої атлетики. Також буде яма для стрибків. Все робиться для того, щоб мешканці займалися спортом в комфортних умовах. Модернізація стадіону «Спартак» – частина програми «Велике будівництво». Об'єкти реконструюють державним та обласним коштом. Вартість – 170 мільйонів гривень. Торік з обласного бюджету виділили майже 23 мільйони гривень. Цьогоріч запланували понад 39 мільйонів. Місцеві від оновлення спортивної арени в захваті. Він давно вже не ремонтувався, років, мабуть, 30. Не ремонтувався зал, спортивний зал. Тільки поставили стеклопакети, поле. Пришло негодность, и сейчас его переделали. Поле в очень великолепном состоянии. Трибуны сделали красивые. Стадион европейского стандарта. На черзі – облаштування доріжок та ям для стрибків у довжину, баскетбольного майданчика та тенісних кортів. «Спартак» планують здати в експлуатацію восени. Веніамін Кривдін, Олексій Гжижа, Open News, телеканал «Відкритий». Зелено-синій колір води та неприємний запах – у розпалі сезон цвітіння Дніпра. Від кінця червня водойми ще починає вкриватися ціанобактеріями у вигляді синьо-зелених водоростей. Вони вбивають рибу і шкодять людям, кажуть науковці. До Міжнародного дня річки Дніпро експерти перевірили якість води. Які результати дослідження та чи можна наразі купатися у Дніпрі? У наступному сюжеті. Дніпрянка Наталія приходить на пляж, що на лівобережжі Дніпра разом із донькою мало не щодня. Проте заходити у воду жінка не наважується. Каже, все через неприємний запах та водорості, тому тільки засмагає. Ця вода дійсно грязна, збираються водорості, намагаються оградити якось якимось баклажками від цієї сітини, але все одно не виходить. Все одно доволі таки грязно, але дітям це не помеха, діти купаються. Проте бажаючих рятуватись від спеки у водах Дніпра вистачає. Серед них 20-річний киянин Володимир. Хлопець приїхав до Дніпра до друзів. Каже, зеленавий колір води не бентежить. Водичка класна, тепла. Нас ця проблема не смущає. Все одно в якій воді купатися. Зелена, синя. Все одно це природа. Неестетичний вигляд річки та неприємний запах через ціанобактерії, які швидко розмножуються, кажуть науковці. У кінці липня та у серпні, коли синьо-зелених водорощів вже дуже багато, вже вся водна гладь закрита їми, вони вже починають відмирати, розлагатися та насичують воду аміаками та іншими такими негативними сполуками, що може для таких чутливих видів риби викликати отруєння. Також люди, які
більш чутливі до алергічних захворювань, вони можуть бачити на своєму тілі сип, разний та валдирі. Аби контролювати стан води, науковці моніторять Дніпро щомісяця. Цього разу з'ясували, чи безпечна вода у Дніпрі для риби та чи можна в ній купатися. Поблизу скверу Прибережний воду перевірили на вміст кисню. Без кисню починається первинне цвітіння і вже вторинне цвітіння, що ми називаємо ефтифікацією і болотоутворенням. Для цього взяли пробу води з водоймища та змішали з декількома хімічними реагентами. Колір виявляє рівень кисню у воді. Ми шукаємо чіткий колір, це напіврубіновий. От. І далі дивимося, скільки приблизно кисню. Насправді, якщо б ми бачили ось такі кольори, це означає, що в нас іде первинна ефтифікація і ми готуємося до мору риби. Наразі за тест-системою кисень в межах 8 мг на літр, це нормально для цих температурних умов та рівня забруднення. Цвітіння річки – результат її забрудненості, кажуть експерти. Щороку Дніпро потерпає від викидів промислових підприємств. Аби вирішити цю проблему, у міськраді впровадили програму, яка зобов'язує підприємства встановити спеціальні станції екомоніторингу. В місті налічується близько 600 суб'єктів господарської діяльності, які в тій чи іншій мірі забруднюють річку Дніпро, скидаючи стічні води через систему каналізації або напряму. У Дніпрі затверджена програма екологічної безпеки на 2021-2025 роки. Найбільші підприємства забруднювачі міста вже встановили 5 постів екомоніторингу. Мирій Требушенко, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Якість, швидкість та надійність. У Кам'янському реорганізують комунальні підприємства з надання соціальних послуг. Такі зміни через реформу децентралізації. На що чекати кам'янчанам – далі в сюжеті. Об'єднати комунальні підприємства, які надають містянам соціальні послуги. Таке рішення ухвалили на нещодавній сесії Кам'янської міськради. Об'єднують три тер-центри – Заводського, Дніпровського та Південного районів та Центр обслуговування безхатьків. Об'єднуємо весь ресурс в одному центрі з одним єдиним управлінням. На цій платформі буде зав'язана і волонтерська служба, і спонсорські, і фронт-тренерські средства. Все це в місті ми сумуємо, щоб люди, які проживають в територіальній громаді Кам'янська, отримали повний комплекс соціальних услуг, якісних і згідно нашим державним протоколам. Після реорганізації з'явиться єдиний центр надання соціальних послуг. Це дозволить заощаджувати бюджетні кошти та розширити спектр послуг. Зокрема, до вже існуючих послуг додадуть ще дві – супроводження дитини під час інклюзивного навчання та допомога містянам, які постраждали від домашнього насильства. Передбачається консультативна служба, мобільна бригада, яка має на меті виїзд з метою оперативного реагування у конфліктній ситуації в родині. А так, також можливість надання послуг у кризовій кімнаті, де особа або з дитиною сім'я може перебути. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось так активно проводять час кам'янчани у тер-центрі соцобслуговування, що на вулиці Колеусівській. Тут чимало охочих позайматися танцями, гімнастикою, співами. Найбільше, кажуть вихованці, їм до вподоби активні заняття. Гімнастика, я просто на неї люблю ходити і вже давно ходжу. Пєння, тому що я дуже сильно люблю петь. Забезпечують дозвілля у тер-центрі і літнім людям. В активі «Джерело» зібрались поціновувачі української народної пісні. Гурт неодноразово брав участь у різних конкурсах та фестах. Кажуть, для таких же любителів пісень готують ще багато сюрпризів. Ми будемо проходити відборочний тур в Баглівському коксохімзаводі, це буде 2 липня. І також ми плануємо поїхати після цього вже в Кривий Ріг. Загалом у гуртках тер-центру Південного району Кам'янського знайшла собі заняття до душі більш ніж сотня кам'янчан. Відділення соціальної адаптації територіального центру Південного району працює вже 4-й рік. При відділенні функціонує 11 гуртків. В них беруть участь 130 чоловік, з них більше 107 чоловік – діти. Також є дошкільна підготовка, репетитор з англійської мови. У тер-центрі обслуговування реорганізацію закладів підтримують. Кажуть, спільними зусиллями надаватимуть якісніші соціальні послуги. Рената Іванова, Роман Харченко, Євген Ошарін. Open News, телеканал «Відкритий».
Історія навколо нас. У Дніпрі поповнюють список архітектурних пам'яток. До нього вносять найстаріші житлові будинки міста, колишні будинки технічного навчання та навіть ротонди. До Дня архітектури України знімальна група відкритого пройшлася історичними закутками Дніпра. Подробиці у нашої Вікторії Вахрушиної. Ось цю багатоповерхівку побудували після воєнних років. Свого часу тут мешкали здебільшого високопосадовці. Затишне подвір'я, а тут, де я стою, навіть є бомбосховище. Головна прикраса історичного кутка Дніпра – ротонда. Вона є найстарішою прикрасою міста. Саме її планують цього року занести до списку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Пані Людмила вже понад 60 років. Мешкає у будинку на Старокозацькій, 68. Згадує, у дворі завжди гомоніли діти. Улюбленим місцем малечі була ротонда. Та з часом архітектурна пам'ятка потьмяніла та втратила свій первісний вид. Своїми силами мешканцям не сила якісно відремонтувати окрасу подвір'я. Це було просто украшення міста. Якщо я вам скажу, що сюди приводили студентів будівельного інституту, от тут їх, возле от цієї акації, вони приходили зі своїми своїми стульчиками висаджували, і цей ракурс ротонди дуже трудний для воспроизведения, вони вчились. Це було кожен рік. 8 колон ротонди та майданчик зі сходами. Споруда заввишки майже 10 метрів, зведена у 1950 році за проєктом архітектора Вадима Горбоносова. Ротонда разом з будинком – ансамбль у неокласичному стилі. Цікаво, що ця ротонда ніколи, хоч і межує з парком Глоби, вона ніколи не мала виходу до нього. До останнього часу вона взагалі була нічийним безхазяйним майном, оскільки не перебувала ні на балансі парку, ні, можна, не на балансі комунальної власності міста. До списку нововиявлених архітектурних пам'яток потрапив і цей п'ятиповерховий будинок. Його спроєктували ще в 1935-му. До 1941-го архітектори спорудили два бокові корпуси, а після війни довелося все відбудовувати. У домі проживали здебільшого відомі працівники Південмашу. Зараз, кажуть місцеві, фасад будинку потребує ремонту. І фасадні роботи, кровля дуже потребує ремонту. Кожен рік ми щось міняємо, щось ремонтуємо. Нам потрібно капітально все-таки зробити один раз. Тому що навіть кирпична кладка з криші, навіть оттуда вона звалюється. А на вулиці Єфремова, колишні Ворошилова, височіють два жовті будиночки. У народі – потьомкінські. Колись їх було 6, а звели їх ще у 18 столітті. Це одні з перших, перші кам'яні будинки нашого міста, зведені ще й за рахунок казни. У 1790 році почалось їх зведення. На той час тут планувався цілий комплекс. Фасад будинків, за словами експертів, залишився без змін. Однак всередині, крім квартир, є й комерційні офіси. Місцеві згадують, 40 років тому тут було тихе життя. Його порушував хіба що шум автівок, що проїздили повз. Точно відомо, що у будинку під номером 8 по Єфремова вже на 1887 рік жив священник Федоров. При ньому був, при його домоволодінні, обширний сад, який пізніше зафіксував Акінфіїв в своїй книзі «Рослинність Катеринослава». А у будинку номер 10 мешкав тоді Леонов, він займався комерційним садівництвом. І при ньому тут також розміщився, при його домоволодінні, обширний сад, який теж зафіксував Акінфіїв. Дніпро багате на історію, кажуть спеціалісти. Наразі у місті майже 150 архітектурних пам'яток, 80 – нововиявлених. До кінця 2021 року, сподіваються, список поповнять ще 14 історичних споруд. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». І це були всі новини на цю годину. Бажаю вам гарного настрою та продуктивного четверга. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.